В Миколаївському апеляційному суді оголосили рішення у справі Геннадія Сидоренка та Сергія Дініжка. На Приазовському напрямку військовослужбовці Збройних сил України продемонстрували вміння відбиття наступу умовного ворога. Хлопчик з Миколаївщини став рекордсменом України. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаївському апеляційному суді відбулось засідання у справі Геннадія Сидоренка та Сергія Дініжки. Сьогодні суддя Олена Фаріонова оголосила вирок. Засідання розпочалося з останнього слова підсудних. Просто прошу вас бути об'єктивними у розбирательстві цього діла, не так, як це зробила Мамаєва, яка закрила на цьому глаза, непонятно лично мені, за що два роки ми знаходимося в СІЗО. Я не хочу бути більш гуманним, а дійсно любив, я думаю, всьому подтверджати мені. Я не себе ж мала за тому, чого я не діяв. За що я сиджу два роки просто. Судді пішли до нарадчої кімнати. За 5 хвилин суддя Олена Фаріонова зачитала вирок. Керуючи статтями 376, 404, 407, 409, 410, 412, 415, 424, 532 КПК України, суд постановив. Апеляційні скарги обвинуваченого Дініжка Сидорчук, захисників Сидорчук та Качана задовольнити частково. Вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 25 липня 2018 року відношенні Дініжка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції. Запобіжний захід у відношенні Дініжка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича тримання під вартою залишити той же та продовжити строк тримання під вартою на 60 діб до 13 квітня 2019 року. Позивач у справі Сидоренка та Дєніжка Денис Барашковський говорить, такий перебіг подій для нього був очікуваним. З приводу вироку я можу сказати, що це було зрозуміло, що діло розвалювалося з самого початку, коли переходили до судових засідань, кілька улік важливих та документів взагалі зникло. Але вони не вийшли з залу суду завдяки принциповій позиції та тому, що я їх впізнав на 100%. Суд повертається до центрального суду, і я вже буду вимагати і більш жорсткої статті, насправді тій статті, на яку вони напрацювали своїм нападом та змогами мене вбити, та буду вже більш принципово всіх свідків та по ділу, які проходили по справі, щоб всі були допитані. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року біля будинку на вулиці Адмірала Макарова двоє чоловіків бризнули в обличчя Дениса Барашковського з газового балончика та двічі вистрілили з травматичної зброї. Денис Барашковський впізнав нападників, але Геннадій Сидоренко та Сергій Дініжко свої провини не визнають. На Приазовському напрямку відбулась перевірка готовності сил до виконання завдань за призначенням. Військові моряки, прикордонники, армійська та тактична авіація, а також артилеристи зі складу об'єднаних сил провели спільні дії з відбиття наступу умовного ворога. Детальніше про це дивіться у сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Бриз» Данила Оніпка та Олександра Соловія. Визначені підрозділи були підняті за тривогою та приступили до виконання завдань. На морі в комплексі відпрацьовувалась взаємодія морського угрупування у складі кораблів та катерів морської охорони Держприкордонслужби та Військово-морських сил України. В ході навчань були відпрацьовані заходи по виклику авіації, по наведенню авіації, по наведенню артилерії. Управління здійснювалося з морського буксира «Корець» і я вважаю, що військові моряки, льотчики та артилерісти справилися з поставленою задачею. Під час переходу морем доглядові команди покращували навички з огляду умовного суднопорушника, а екіпажі кораблів та катерів відпрацьовували навчання з протипідводно-диверсійної оборони, виконуючи вогневі вправи зі стрілецької зброї та практичне гранатометання. Були і контрольні стрільби. Умовний противник був знищений. З корабля набагато складніше виконувати стрільби. Це із-за того, що йде качка кільова, де волні. Тобто саме судно, яке знаходиться на воді, воно
як би сказати, іде волнення. І за цього ну, дуже важко взяти поправку і влучити. Їх дії прикривались з повітря літаками та вертольотами об'єднаних сил, а також засобами протиповітряної оборони. Зокрема, було піднято пару вертольотів Мі-24 та чергову ланку ударних літаків Су-25, які тренувались наводитись на ціль та провели умовний повітряний бій. Гідно показали себе під час навчань і артилеристи, швидко прибувши у визначений район узбережжя, розгорнувшись в бойові порядки та вразивши умовні морські цілі. 33! Формат! Загалом, командування об'єднаних сил залишилось задоволене рівнем готовності оборонців Приазов'я. Висновок перевірки – напрямок надійно захищений з моря, суходолу та повітря. У Києві відбулася зустріч міністра оборони України Степана Полторака з американською делегацією на чолі з сенатором Сполучених Штатів Америки Джоні Ернст. Далі про це у сюжеті наших колег з військового телебачення. Сторони обговорили питання двосторонньої взаємодії з метою зміцнення обороноздатності України. Я хотів би зазначити, що Сполучені Штати є для нас стратегічним партнером. І так сталося, що я на цьому тижні зустрічався з виконуючим обов'язки міністра оборони в Брюсселі, Сполучених Штатів, де ми обговорили низку наших планів на перспективу. Ми планували нашу роботу, з'ясували пріоритети. Дуже добре, що нарешті після 2,5 років нам вдалося провести робочу зустріч на рівні міністрів оборони. Під час зустрічі йшлося про нагальні питання, пов'язані з ситуацією в окупованому Криму та на сході України, спільної протидії гібридній російській агресії. Хлопчик з Южноукраїнська офіційно увійшов до Книги рекордів України. Лев Ткаченко, якому зараз 1 рік і 5 місяців, став наймолодшим українцем, який став на льодові ковзани. Спочатку не без сторонньої допомоги, а за кілька секунд вже й самотужки Лев Ткаченко виїхав на льодову ковзанку. Лев Ткаченко – молодша дитина у сім'ї. Його мати Юлія Ткаченко говорить, її старший син Олег з минулого року займається хокеєм. Лев побачив брата на льоду з ключкою і почав проявляти цікавість. Почали потрохи виводити на лід, і я навіть не сподівалася, що він піде. Ну, мені якось не вірилось, бо ну, дуже маленька дитина, йому тільки виконалось тоді один рік і п'ять місяців. Коли я побачила, що він крокує перші кроки, в мене було ну, таке велике задоволення, і така віра появилась, це було ну, дуже класно. Керівниця Національного реєстру рекордів України каже, завдяки Левові Ткаченку його рідне місто увійшло до історії. Левко сьогодні нам показав не просто те, що він майбутній хокеїст, а він показав своє бажання володіти і клюшкою, і шайбою. І мені дуже приємно, що саме з таким ось яскравим, життєрадісним, позитивним рекордом сьогодні буде відкриватися нова історія в рекорді Южноукраїнська. Южноукраїнськ вперше вноситься до Національного реєстру рекордів. Мені дуже приємно, що саме з дитячим рекордом справді є сподівання, є надія, що цей рекорд дасть такий поштовх розвитку саме дитячого хокею в Южноукраїнську. І це, можливо, буде ось така особливість саме цього міста. І мені буде дуже приємно, якщо цей рекорд, рекорд України, простимулює цей процес. Досягнення Лева Ткаченка унікальне двічі. Він не тільки перший представник Южноукраїнська у Книзі рекордів України, а й перша дитина, що встановила рекорд саме на ковзанах. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. Гарного вам дня!